Вітаю вас на каналі «Є житло» і презентую двокімнатну квартиру у місті Ужгород, житловий комплекс «West Towers». Квартира знаходиться на третьому поверсі, таких квартир є три, на другому, на третьому, на четвертому поверхах. Квартиру можна придбати за програмою «Єоселя є відновлення», за сертифікатами, а також за стандартним договором купівлю-продажу. Квартира складається з двох кімнат, двох санвузлів, кухні, студії та балкону. Вхідна зона. В вхідній зоні можна спокійно розмістити шафу-купе на цю стіну. І коридор у нас Г-подібної форми, має він 10 квадратних метрів. Маємо два санвузли, покажу вам зараз перший. Перший санвузол має 2 квадратних метри, але його можна збільшити до 3 квадратів, перенісши ось цей перестінок між цими двома стінами. Таким чином отримуєте ще один квадрат в додачу. В комплекті йде бойлер, розводка холодної і гарячої води. В цьому санвузлі можна зробити унітаз, душову. І ось тут у нас розводка йде під холодну гарячу воду і каналізацію для умивальника. Йдемо далі, другий санвузол. Він має 4 квадрати, з нього можна зробити гардеробну, якщо ви збільшите перший санвузол. Тут також розведено всю сантехніку. Тут і каналізація, і водопостачання на ванну. Далі. Тут виходи на пралку, на сушилку, і для умивальника також виходи зроблені. Йдемо далі, дивимось першу кімнату. В першій кімнаті у нас розміщується панорамне вікно, два радіатори, вони також тут у комплекті, розведено всю електрику і залито чистову стяжку. Також поштукатурено привіконну зону та одну несучу стіну. Тут 11 квадратних метрів в цій кімнаті. Йдемо далі, покажу вам зараз другу кімнату, у ній 21 квадрат. Ось така величезна кімната, в ній вже поштукатурено три стіни, ось перша, ось друга і привіконна зона до третя. Також два радіатори по боках від панорамного вікна. Вікно, до речі, компанії «Саламандр», шестикамерне, дві камери енергозберігаючих. Також комплект входить сюди розведення траси під кондиціонер. Ось така кімната номер 2, тут 21 квадрат, нагадаю. Точніше 28. Йдемо далі, покажу вам кухню. Ось така кухня, тут 19,1 квадрат, плюс балкон 5 квадратів. Ось. На кухні також розведено електрику, сантехніку, також опалення. Є радіатор привіконний. В комплекті йде котел, як ви бачите, розведено холодну гарячу воду, каналізацію під умивальник, ну і, звісно ж, розведено електрику повністю. Тут поштукатурено всі стіни, окрім однієї, це санітарної стіни. Йдемо далі, покажу вам балкон. Балкон має 5 квадратів, по техпаспорту буде 2,5 квадрати, мені здається. Ось такий балкон. До речі, в цих секціях, які будуються, і які збудовані також і квартири, кому цікаво, звертайтесь. Одно-двокімнатні, навіть є трикімнатна, 65 квадратів за 85 тисяч, тому мій номер телефону в описі, обов'язково звертайтесь. Ось така чудова квартира, її можна придбати за програмою «Єоселя є відновлення», також за стандартним договором купівлі-продажу, в наявності другий, третій, четвертий поверх. Кому цікаво, звертайтесь, обов'язково всім допоможу, кому треба проконсультую, всіх доведу до угоди. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і підписуйтесь на мій канал.